О, это, я думаю, одна из самых великих опер Верди, потому что она первая у него, которая имела громадный успех. Опера, которая была как бы результатом его больших трагедий, поэтому она такая серьезная. Там, перед этим, накануне умерла жена и двое детей. И Верди взялся за эту тему нехотя, но он сделал шедевр, гениальный шедевр. Опера «Набуко» стала поворотним моментом у біографії великого композитора. Вперше її побачили глядачі в Мілані в театрі «Ла Скала» у березні 1842 року. Її Верді написав на біблійний сюжет, що розповідає про волелюбні прагнення єврейського народу. Оперу гаряче сприйняли італійці, відчули у творі заклик до визвольної боротьби. Опера замечательная. Сцена молитвы для меня вообще самая красивая. Вистава триває понад 2,5 години і складається з 4 дій. Найбільш відомим музичним фрагментом є хор з 3-го акту, а критики свого часу назвали «Набуко» драмою для хору і навіть хоральною фрескою. Саме він звучав, коли ховали самого Джузеппе Верді. Дніпровські артисти гідно впорались із масштабною задачею, врешті публіка отримала яскравий і видовищний вечір, а репертуар театру отримав ще одну перлину. Живое общение никогда никакое онлайн не заменит. Это красивее, это интересней, это с живым оркестром. Мы узнали, что премьера, тем более у нас тут знакомый будет выступать на сцене, поэтому мы идем его посмотреть на премьере. Приятных эмоций и позитиву. Рівно рік тому наші артисти з «Набуко» підкорили сцену у Нідерландах та Бельгії. Все ще вспоминаю то, як нас приймали в Голландії, а це було, не передати словами, якщо чесно. Зали були забиті до відказу, і люди стоя аплодували і кричали «Браво!». Наступна вистава опери «Набуко» відбудеться 3 лютого, а тим часом у Театрі опери та балету багато творчих новин. Зокрема, щойно розпочав роботу новий художній керівник оперної трупи Карло Антоніо де Лючія. І зараз благодаря приглашенню Костянтин Михайлович Бінчук, директор этого театра, я начал несколько дней назад работать как керівник оперы. Я надеюсь, что еще больше мы можем работать по миру и по уровню театра. И хочу сказать с Богом все артисты, все техники, хор, оркестра и поздравляю очень сильно наших зрителей. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.